В первую очередь обновленная детская больница «Ахмат-Дец» может принять пациентов сразу после Нового года. Об этом заявил премьер Владимир Гройсман. Он сегодня приехал посмотреть, как завершают подготовку к открытию блока. По словам главы правительства, весь комплекс клиники планируют отремонтировать через полтора года. Для медучреждения уже закупили новое оборудование. Основной акцент – лечение детской онкологии. Я рад еще в первую частину. Перший пусковий комплекс масштабний ми запустили, ми виконали обіцянку. І саме головне, що сьогодні вже є те обладнання, яке починає в наступному році розпочне функціонувати для того, щоб надавати діткам необхідну допомогу, особливо, коли мова йде про онкозахворювання. Ми будемо далі продовжувати добудовувати вже іншу частину. І я думаю, що те, що ми зараз закумулювали в бюджеті, нам вистачить при ефективному раціональному використанні завершити будівництво.